Що, літо закінчилося, осінь прийшла 12 жовтня. Ну, в принципі, вже і пора. Дощ, прохолодно, але я впевнений, справжніх уболівальників не відлякає, тому що в Паланці сьогодні такий на фініші чудовий гридень. УТК в півфіналі Кубка Ліги приймає Черкаський Карбон. Черкаський Карбон цього року чемпіон області, володар Кубка області. В обох цих турнірах черкащани таки здолали, пройшли УТК. Цього року команди зіграли між собою вже 4 матчі, з урахуванням Кубка Перша на той 5. Це шостий в офіційних матчах в чемпіонаті. В Кубку по 2 перемоги здобули обидві команди. Але от в чемпіонаті і в Кубку з трофеями опинилися черкащани. Тобто тепличники хочуть взяти реванш. Нормальне бажання. Отож, поєдинок буде реально топ на завершення сезону. Півфінал, і залишається лише, ну, ще один фінал. Хто в нього вийде, сьогодні подивимося. October 12. Hi, friends. Summer is over. It rained, it got colder, stay home, drink hot tea, drink, little drink, alcohol, read a book, oh, going to the match, good English book, but no, today is a match day in our team, we are going to the Palanka village over Uman city. The summer finals of Черкаси область, Черкаси region, Liga Cup, FC UTK, host Карбон, Черкаси town, hot match, good match, top match, going to Palanka village. Hey FC UTK, hope you're all okay. I believe you've got a very big game tomorrow, semi-final of the League Cup against Carbon. I believe it's going to be a very tough match. I haven't spoken to Igor, but I also know that you'll be able to overcome them if you play your best. I saw the highlights from your game in the quarterfinals, and I was very, very impressed with you all. So more of the same tomorrow, boys, and I'm sure you can make it through to the final. Good luck. Красавчики. Ян, прокоментуй. Там нема що сказати. Це дивився, який грав. Я щось дивився на нього, а тебе, бля, про тебе думав. Щоб ти так переміщався. Наливав здоров'я. Страхував. Не знаю. Він відібрав і гол забив, бля. Гарет із The Number 19, Роман Потапов. В першу чергу, ребята, почну з того, що, на мою думку, сьогодні зустрічаються дві абсолютно рівні команди. І якщо подивитися там про статистики чемпіонату області, то це і забиті, і пропущені. Ми на один голів менше пропустили, більше пропустили. Ну, а позабити, в принципі, нормально. До чого я це все веду? Щоб ви себе не накручували, щоб ви не мали
з одної сторони, якби і важливість, а з другої сторони, не забували собі голову, прям що це у нас, якби, матч смерті. В чому різниця показує між нами в цьому сезоні, між карбоном і водиком? Ти глибоко купаєш вже. Я не чекав від тебе такої відповіді. Ні, просто вони з трофеями, а ми без. Дуже просто все. Да. Я думаю, що в нас є можливість це виправити і сьогодні як би. Все в наших руках. Ми граємо вдома, ми грали з ними вдома. Ми розуміємо, як проти них нам грати. Так що, ще раз кажу, все в наших руках і треба тільки виходити туди і доказувати це. По-моєму, шоста гра за цей рік проти Карбона. Чимось там вас здивувати, чи чимось нас здивують, чи чимось ми їх здивуємо, ну не знаю. Поле, в першу чергу, не все колективи, однозначно. Десь буде важко, може буде навіть менше такого футболу. Але, знову ж таки, вони будуть для всіх однакові. Якщо взяти, якщо прийти вже по самій до самої гри, да, якщо взяти, подивитися, знову ж таки, ту ж саму статистику, команда залежна від двох нападаючих. Тобто вони робили майже 80% голів. Для чого я це говорю? Тому що в першу чергу треба проти них зіграти максимально, максимально уважно. В першу чергу їх цю пару треба розвернути лицем до своїх голів. Оланка Віліч, Утика Хоум, стадіон. Songs about football match. Best support FC UTK. The best fanats. UTK champions. Тільки перемога. Only victory. Гарріку. Гаррет, рефері в цей матч, рефері Ukrainian Premier League. Ай, ебать!
наш, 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 Завершився перший тайм матчу в Паланці. ПТК «Карбон». Тепличники мали відчутну перевагу з перших хвилин, створили чимало моментів. Справедливо забили, як казали вболівальники, гол назрівав. Гол назрів. Віталій Грабець забив чудово м'яча. Мали ще моменти, але на превеликий жаль, на перерву команди, на превеликий жаль для господарів, на перерву команди пішли за рахунку 1-1. Також все саме цікаве в другому таймі. Розпочався другий тайм матчу. Ну, згідно положення, згідно регламента, додаткового часу, якщо власний час закінчиться в нічі, не передбачено. Подивимося, чим все закінчиться. О-о-о! Інтерв'ю! Інтерв'ю про матч УТК «Карбон». Ух, серйозно! Добрый день.
Ну ось і завершився основний час гри. Бачите, мене за спиною 90 хвилин плюс закінчили з рахунком 1-1. В другому таймі вже така, я б сказав, як по мені, рівна гра. Я б не віддав би великої переваги комусь. І зараз серія 11-метрових ударів після матчу. УТК чемпіон! Олександр Федорович, вітаю вас з виходом до фіналу. Емоції ззаді. Пару слів по сьогоднішньому поєдинку півфіналу проти Карбону. В принципі, хлопцям по здягальні сьогодні сказав, що, на мою думку, зустрічаються дві рівні команди. В цій грі, зрозуміло, що переможець мав бути тільки один. Ну,
Я думаю, що ніхто не хотів поступатися однозначно на полі. Якщо брати так об'єктивно, на мою думку, то може десь трошки більше було гольових моментів у нашої команди, але з реалізації трошки не вийшло сьогодні. Ну, думаю, що гра сподобалась глядачам і знову ж таки дві команди старалися, грали до кінця. Пенальті, лотерея, нам пощастило сьогодні, але ще є фінал, в якому теж треба грати і грати на перемогу, так що ситуація нас якби не дозволяє нам розслаблятися. Получається, що завершенням сезону тепер у нас є фінал. Ви не знаєте, хто там потрапив з цієї пари? Не знаю, наскільки я розумію, та пара грала на півтори години пізніше, мабуть, ще немає там інформації. Але знову ж таки, дві таких добротних команди з будь-яким суперником треба буде грати і старатися і вигравати. Ще раз вітаю, щиро і так. До фіналу. 1-7 і 8 забили в УТК пенальті. А чого він Мара, блядь? Король Артема Мара. Чого він Мара? Тому що у нього був улюблений футболіст. Марабон? Маріка. Чіпріан Маріка? Ну так. Да. Як він може бути улюбленим футболістом? Це піздець. Ну дитинство. Ага. Дитинство так. Wonderful day. In good mood. We won in good match. We... The final. Final Liga Cup. Good FC UTK. Boys, what a great win. Fantastic to see and on penalties as well. That was a great way to win that semi-final. No better way. So I wish you luck for the final, which I presume is next Saturday. And go for it. Go and get the win. Yeah, so pleased to see. I thought the penalties that the guys took was really, really good. And I was a former goalkeeper myself. And the two penalty saves by the goalkeeper, well... won the penalty shootout in the end, didn't it? So, well done. Keep going.